Серед них і селище Первомайське на Миколаївщині. Його населення знає, як то жити без води з кранів вже 2 роки. Від центрального водопостачання їх звільнила російська армія. На сьогодні ремонтні роботи в регіоні завершені, але в трубах і досі технічна вода. Як виживають люди і які перспективи вирішити цю проблему, дізнавалася Марина Михайловська. Ігор Петрович показує свої баклажки з водою. Зараз без такого запасу ніяк. В кранах в нас не питна вода, в нас технічна вода в кранах. Це помити посуду, постирати, там, помитися, все, вона солена. Оце на їжу приносять так, щоб колодців у нас теж немає питної води. Оце, що привозять, ото ми приймаємо в пищу. Проблеми з водою почалися із вторгненням російської армії. Ворог рясно гатив по громаді з артилерії та авіації, нищив житлові квартали та інфраструктуру, зруйнував і водонапірну башту. Де жива вода, тут є канал, там от составка краще вода, ніж тут з Дніпра вода, вона відстояна, перекип'ячували і... Водонапірні башти зруйновані майже по всій Первомайській громаді. Протягом 2 років людям завозили навіть технічну воду. За допомогою пожежного автомобіля певний час розвозили цю воду, щоб люди могли набирати там собі і стиратися, і для, ну, для побутових нужд. Довгий час ми привозили людям воду, ну, саме питну воду привозили, роздавали безкоштовно. Взимку завдяки донорам у Первомайську башту замінили. У нас води в поселку не було. Зараз воду зробили, в квартирах вода вже є. Вчасно в секторі, от, кого вчасні дома, то тих теж вже вода є в кранах. Однак питну воду людям досі доводиться або купувати, або брати у волонтерів. Для багатьох родин це суттєві витрати. Баклажок 4 – це точно в день. От вважайте, скільки за місяць. Цього разу благодійники привезли в центр громади фуру з питною водою. Багарєлова Людмила Віталіївна є. Фонд нині забезпечує водою найбільш постраждалі села Миколаївщини та Чорнобаївську громаду. Проєкт «Карітас» орієнтований насамперед на людей з інвалідністю і членів їх сімей, а також самотніх людей літнього віку і багатодітні сім'ї. 6 літрів на одну особу на добу. Тобто протягом 3 місяців, які діє проєкт, кожна людина отримала 108 5-літрових пляшок води. Вирішити проблему якісної питної води громада самотужки не може, тому благодійники пообіцяли допомогти встановити очисні споруди. Ми будемо встановлювати системи осмос, наприклад, в центрі громади, саме в Первомайському. Це буде 2 установки осмос. Одну установку надає громадська організація «10 квітня», другу установку надає «Карітас». До кінця військового стану цю очищену воду місцевим жителям роздаватимуть безкоштовно. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Новини. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».